Доброго дня! Що побачили та про що дізналися журналісти телевізійних новин Миколаївщини, ми розкажемо у черговому випуску випуску новин. Програму веде Тетяна Філіпова. 3 182 661 гривня – таку суму аліментів стягнено органами Державної виконавчої служби Миколаївщини протягом 4 місяців з моменту вступу у дію закону «Чужих дітей не буває». Саме про його ефективність та проблеми несплати аліментів батьками говорили із представниками засобів масової інформації на прес-конференції у Головному територіальному управлінні юстиції у Миколаївській області. Так, місцевими співробітниками Державної виконавчої служби боржникам винесено 18 223 процесуальних рішення, в яких неплатники аліментів були б обмежені у виїзді за кордон, керуванні транспортним засобом, у користуванні зброєю та полюванні. Ви знаєте, дуже приємний випадок міста Первомайськ, коли в перший тиждень дії пакету закону «Чужих дітей не буває», один чоловік сплатив в інтересах своєї дитини заборгованість по аліментам більше ніж 166 тисяч гривень за один день. Після того, коли він дізнався, що йому де заборонено виїзд за кордон, заборонено користуватися водійськими посвідченнями і полюванням, згадав про дитину. Нововведення медичної реформи – електронні черги у поліклініках – є сьогодні у кожному центрі первинної медико-санітарної допомоги Миколаєва. Першопрохідцями були медики центру номер 2, там, де до змін почали готуватися 5 років тому. Щоб скористатися електронним записом, спочатку необхідно зареєструватися. Зараз, на цей момент, мені треба зареєструватися у реєстратурі, а потім вводиш ім'я по батькові і все. Там видається талон, як я зрозумів. Все просто. Помагала реєстратура. Швидко попали до лікаря на призначений час. Все дуже зручно. Свою оцінку нового порядку роботи висловлюють співробітники центру. Нам це теж дуже зручно, тому що немає черг. Людина точно знає, на який час точно вона повинна сюди прийти. Електронний запис надає можливість, прийшовши на роботу, побачити свій план роботи та своїх пацієнтів, який запис, на який час, яка кількість пацієнтів. Він дуже допомагає нам у цьому, ми можемо розпоряджатися своїм робочим часом. Молодь, обізнана у новітніх технологіях, записується на прийом з домашнього комп'ютера, смартфона або планшета. Інший спосіб – термінал, встановлений у центрі. Хто цього не опанував, може звернутися до реєстратури. Як і в терміналі, ми в базу даних заводимо мобільний телефон хворого, всі його дані. Він називає прізвище лікаря, у якого буде обслуговуватися. І ми говоримо йому, на які дні можна записатися. Він записується, і ми видаємо талончик. Клінічно-діагностична лабораторія комп'ютеризована. Це дозволяє робити кількасот різних досліджень кожного дня. Ми чітко знаємо, скільки завтра буде аналізів. Люди приходять на свій час. У нас пропали черги. Дуже зручно стало. І нам дуже зручно, і пацієнтам дуже зручно. Кожна людина прийшла на свій час, здала аналізи і пішла. Пацієнти Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 першими в обласному центрі познайомилися із нововведеннями медичної реформи. Електронний запис запрацював тут з початку нинішнього року. Ми починали підготовку до реформування галузі ще з 2013 року. Це коли були на базі поліклінік створені центри первинної медико-санітарної допомоги. З 2016 року ми почали підготовку до заключення договорів, декларацій. За допомогою цього терміналу записатися на прийом можна лише до сімейного лікаря, лікаря-педіатра або дільничого терапевта. Потрапити до вузьких спеціалістів можна звичним способом – записатись у реєстратурі або подзвонити туди по телефону. Зміни відбуваються на первинному рівні медицини. Юрій Дячук, заступник головного лікаря міської лікарні номер 3, яка орендує приміщення у центрі та де працюють медики вузької спеціалізації, каже, без допомоги не залишиться жоден пацієнт. Якщо людина йде з гострою болю або по направленню сімейного лікаря, вона попаде до лікаря-спеціаліста без черги за направленням.
або от сімейного лікаря, або будь-якого іншого спеціаліста, якщо цьому треба якась екстрена ситуація сталася, або вкрай необхідна консультація будь-якого спеціаліста. Наступним етапом змін буде підключення поліклінічного відділення міської лікарні номер 3 до загальної інформаційної медичної системи «Поліклініка без черг». Тоді електронний запис запрацює і тут. Тетяна Філіпова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Пісні, повітряні кульки та гучні промови. У Братському урочисто відкрили реконструйований міст через річку Мертвовід. Річка Мертвовід поділяє Братське на дві частини. Багатьом жителям, аби дістатися до центру, потрібно було їхати через міст, що раніше було складно. Братський тут, але там центр, там у нас всі організації знаходяться. Основні і лікарня, і адміністрація, і різні пенсіонні фонди, управління соціального захисту, все знаходиться тут в центрі. Звідтіля транспорт проходить транспорт і грузовий, і легковий, і всі. І це дуже зручно і дуже добре. Місцеві жителі розповідають, міст не ремонтували з 1944 року. За понад 7 десятків років на ньому утворилось багато вибоїн. Рух став практично неможливим. Їздили по цих кочках, і об'їжджали, хто не хотів машини свої, то об'їжджали в об'їзну дорогу. Капітальний ремонт тривав 2,5 місяці. Витрати на оновлення склали 3,5 мільйони гривень. Це субвенція з державного бюджету. Не просто нам вдалося виділити такі кошти. Тому що необхідно десь доказати, скажімо так, необхідність виділення таких коштів саме на цей об'єкт. А цей міст є таким ключовим для Братського району, тому що він дуже сокращає маршрут через увесь Братський район. Міст будували і для руху вантажних автомобілів. Конструкція витримує 60 тонн. Наталя Запаснова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. До Дня пам'яті та примирення і напередодні Дня медичної сестри у Миколаївському медичному госпіталі відбулася презентація короткометражного фільму, присвяченого військовим медсестрам. В клубі Миколаївського військового госпіталю готується до прем'єрного показу документального фільму «Віра, надія, любов». Сам фільм зняли учасники фотостудії «Фотокрок». Це вже другий проект обласного краєзнавчого музею і студії «Фотокрок». Її вихованці зробили кінострічку на основі одноіменної виставки «Світлин». Сама ідея цієї виставки належить нашому музеєві, тому що зародилася ця виставка саме у нас, тому що першу виставку «Віра, надія, любов» – це фотографії світлин дівчат Першої світової війни, сестер милосердя, дівчат Другої світової війни, медичних сестер і дівчат 2014 року ми зробили з Іриною Гузій, керівницею цієї студії. Цілодобово знову сестра – це терапевт, хірург, це лікар честі. Чи сонце змінило горе-пекла, а завтра мусить знову службу нести. Ці кадри зняті на території військового госпіталю. Частина його будівель стала декораціями для фільму. У 2016 році ми святкували 225-ту річницю заснування нашого госпіталю. Це одне з найстаріших закладів як міста, так і півдня України. Всі наші будинки, приміщення, лікувальні корпуси – це є збудовані десь на початку ХХ століття. Всі відгукнулися на цей проєкт, надали приміщення. Софія Маслова – співавтор сценарію. Каже, участь у проєкті важлива для неї. Ця тема актуальна є для мене, так як моя прабабуся брала участь у Другій світовій війні саме як медична сестра, тому цей проєкт став для мене цікавим. Звичайно, після того, як я послухала історії медсестер, які працюють в Миколаївському шпиталі, я пишалася ними. Миколаївський військовий шпиталь почав приймати поранених. Знову медсестри вийшли на передову. Одна з героїнь фільму – старша медсестра військової поліклініки Анна Припачкіна. У минулому році 4 місяці перебувала в АТО, несла службу в мобільному військовому шпиталі.
Як я служила? Я більше працювала. Це мій обов'язок. Праця, допомагати пораненим, допомагати нужденним, хворим. Фільм дуже гарний. Дійсно, можливо, потрібно показувати такі фільми дітям, щоб вони знали, що таке було та війна, що ця війна. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Інформація, зібрана нашими кореспондентами на цю годину, вичерпана. Наступний випуск новин вийде в ефір о 17-й годині. До зустрічі в ефірі. На все добре.